Дивіться, ну, по-перше, цей закон під корінь не знищує. Він же ж не забороняє вам у власному побуті використовувати російську музику. Він забороняє російську музику у публічному просторі, на радіо, телебаченні, ресторани, кав'ярні, маршрутні таксі, таксі звичайні. І це є необхідним елементом захисту України в розділі інформаційного простору. З березня 2014 року це потрібно було зробити вже давно. Я навіть петицію склав про те, що я не розумію, чому російські артисти і виступають в Україні, причому ще Бог би з тими, хто в 2014 році сказав, що Крим наш, це, ну, це маячня, і це порушення, і це злочин. Типу Макаревича, а так і ще Баста приїжджав, любителька обличчя Путіна, Люба Успенська, хоча вона наша землячка, ну і так далі. Тому це просто елемент захисту України. Станом на сьогодні, і правильно сказано, і, в принципі, я в своїй петиції 273 дні тому, яку ми швидко назбирали 25 тисяч, писав, що це як мінімум до повернення всіх територій України згідно нашої Конституції, тобто включаючи Крим і Східний Донбас. Якщо ви хочете запитати, що буде далі, давайте доживемо до цього історичного моменту. Ми всі надіємося, що він буде якомога швидше, бо тоді якомога менше жертв, ну, менше жертв принесе наша нація, наша держава. От така моя думка. Я однозначно за. Це така ж сама боротьба з Росією, як і знищення артилерії чи живої сили противника зараз на Донбасі. Ну, те, що ми доживемо, ми віримо, знаємо. Скажіть, а от що робити наразі? Наприклад, є багато пісень російською мовою, ну, якісної, популярної музики або рок-музики, на якій виросли багато українців в тому числі. І тоді війни не було. З іншого боку, як поєднати наразі російську культуру, музику, літературу з оціми нелюдськими обличчями освободітелей? От як ви все ж таки вважаєте, мова – це про, не мова, музика – це про вподобання, про подобається, не подобається, про відчуваю, не відчуваю, чи все ж таки це про ідентифікацію нації? Це про ідентифікацію нації однозначно. В Америці слухають переважно американську музику, музику, вироблену в США. В Британії переважно слухають британську музику. В Німеччині, ну, думаю, німецьку музику, ну, плюс британську, тобто англосаксонську, тому що вона є світовою домінантою і вона диктує умови в шоу-бізі. І вона диктує передові тренди. Ну, так сталося історично так, що Бітлз з Британії, а не з Ірану, не з Росії, не з України, і там, не з якоїсь іншої країни. Але це про саму ідентифікацію. Всім любителям російського року, я теж був любителем російського року, я просто з 14-го року зрозумів, що мені хочеться, ну, захистити себе хоч як, сидячи в своєму будинку під Києвом, від експансії прямого вторгнення росіян. Я, звичайно, не пам'ятаю, знаю багато текстів, там ДДТ, машини времени, знову ж таки, Цоя, річницю якого вчора відзначали, і дехто резонно, до речі, написав, і я приєдну до цієї думки, що хто вам сказав, що Цой при Путіні був би тим, хто хотів перемін? Він би був довіреною особою Путіна, скоріш за все. Така страшна метаморфоза відбулася у нашого північного сусіда. Тому музику зможете слухати будь-яку. Повторюю, любителям Басти раптом так і є, і вважаю, що Баста їх надихає, в тому числі боротися і з росіянами, з рашистами, зі зброєю в руках. Це ваш особистий простір. Але існування в музичному просторі російських виконавців – це нонсенс. Ну, це нонсенс станом на сьогодні, коли йде відкрита війна. І відкрите питання, на яких територіях зупиниться Росія. Є інформація, ви її читали, бачили, да, від абсолютних ідіотів з Росії, що вони по Львову включно, вони всю країну вважають своєю територією. Тому я не хочу ніяк себе зв'язувати з росіянами-окупантами.
Я думаю, що так само, як після 45-го року в Європі було ну, не камільфош, як то кажуть, вибачте, да? Бути любителями німецької музики, поезії, літератури і всього цього, так само і з російською. Ця історія, вона росіянам зроблена, не нашими. Персонально кожному солдату, який сидить в окопах зараз на передовій, ніхто не забороняє слухати будь-яку музику, якщо вона його надихає захищати Україну. Це так. Але коли ви йдете по Києву, ви не повинні слухати музику агресора. Всі нормальні, з розумом музиканти, з честю, гідністю, росіяни, вони зрозуміють, чому ми їх не крутимо, навіть якщо вони проти агресії російської і за Україну. Вони це зрозуміють. Тому що ну, вони поступили б так само. Запитайте у того ж Андрія Макарєвича, а як би він віднісся до того, що Америка напала би на Росію, відтяпала частину території, а по Москві в ресторанах звучав би там Емінем, Брітні Спірс і так далі. Він би сказав, що це неправильно, давайте тимчасово приберемо. Це абсолютно зрозумілі, розумні речі. Тому ми даремно з вами, ми, я маю на увазі, в медійному просторі, ви журналісти, ми там коментатори і теж причетні до ЗМІ, взагалі роздуваємо історію з поясненнями. Серйозно. Є правила дорожнього руху, так? Ну, ніхто ж не підлягає, ну, ніхто ж не дискутує з приводу того, що там за 15 метрів до перехрестя не можна паркувати машину. А чому не 20 метрів, а чому не 10 метрів? Ну, є таке правило. Я прихильник того, що держава будується згори. І наша українська держава вже 31 рік таки будується згори. Просто проблема в тому, що на горі не завжди сиділи люди, які хочуть будувати Україну, а не Малоросію там, чи якийсь федеральний округ, чи щось таке. Їм пам'ятне з дитинства, а воно називалося Радянським Союзом. От і вся історія.